Нестабільність фінансової сфери зв'язана в першу чергу з тим, що є велике коливання курсу і відповідно зменшується довіра до нашої національної валюти, до гривні. Населення бачить, що спад курса, ну, якщо говорити, брати з самого початку з 9.50, ну, берімо з 10 до сьогоднішнього, до 13, це 30 з лишнім відсотків обезцінення курсу. Ніякі процентні відсотки по депозитам у гривнях вони не перекривають падіння курсу. Тобто всі люди постраждали і понесли фінансові збитки в зв'язку з обезціненням гривні. Як наслідок падіння курсу відбувається ріст цін, що однозначно приводить до того, що йде інфляція, гроші обезцінюються і відповідно кожен громадянин України може купити менше споживчих товарів чи поводу цього. Також негативно відображається на банківській системі. Перші тижні цього місяця показали введення податку з доходів на депозити. Податку з доходів, підкреслюю, не на депозити, а з доходів від розміщення фінансових активів у банківських установах. Досить велика частина наших вкладників, як нашого банку, так і інших банків, забрали свої кошти з рахунків, мова йде про гривню. Доки буде така нестабільність, люди не бажають тримати свої заощадження в національній валюті. Це, звичайно, погано. Така ситуація неприпустима і негативно впливає на весь фінансовий ринок і, ну, в першу чергу, на банківську систему. Тому що фінансові артерії повинні наповнюватися національною валютою, національна валюта повинна в більшій своїй частині проходити через банки і, відповідно, як наслідок, буде стабільність і буде позитив в економічному розвитку держави. Я, як і кожен громадянин України, маю якусь надію і хочу вірити в те, що буде проведена корекція курса і все-таки в ті рамки. По-перше, у нас є фінансовий документ, бюджет України, де закладений курс гривні в межах 11-11.50. Такий курс, який закладений зараз, ніде не передбачений. Є у нас відповідальні люди у економічному блоці уряду, є у нас новий голова правління Національного банку, які повинні відстежувати ситуацію з курсом і в межах можливого впливати.